Всім привіт! Хочу презентувати вам сьогодні такий ножик від компанії Wooking Knives, модель G0201. Складений ніж скандинавськими рисами. От, накладочки G10. Так, зараз. О, зараз різкість. Так, ось так він виглядає. Тут кліпсочка з назвою фірми. От. Сам ножичок, там стоять підшипнички, тому хід дуже легкий. Значить, подвійні спуски, ці втринити, і оце, ці йдуть в нуль повністю. От. Є обробка Stonewash, а тут написано навіть, зараз покажу, Smoky Wash. Тобто, як дим. О, таке собі придумали. Дуже прикольний ножичок. Він і не завеликий, і не замалий. Непогано сидить у руці. Зразу хочеться щось вирізати їм. Клиночок ближче покажу. Сталь Санди 12C27. N. Не знаю, що значить N. Треба подивитися. От. Ось такий ножик. На цьому все. Дякую, до побачення.